Чого ти обрав скрипку саме? Ну, хто я знав? В принципі, я її не обирав. Я в свій час обрав піаніно в 4 роки. От, ну і вчився 20 років на піаніно. От, в музичній школі, потім в училище закінчив як піаніст. От, поступив в консерваторію як композитор, правда. От, ну, долучився до другого курсу, потім зійшовся із кафедрою фольклору і тоді пішло-поїхало. А як ти зійшовся з кафедрою фольклору? Ну, це завдяки Євгену Васильовичу. От. Єфремову? Так, да, він говорить, давайте в байдарку в експедицію, от, на байдарочках там відпочинете, все. От. Ну, там відпочили, да, ходили. Ну і це ж фольклорна експедиція. От. Ну, по-перше, це був молодший склад дерева. От тоді, ну, тоді це так називалось. Що таке молодший склад дерева? Це Тетяна Сопілка, Анна Хремчук, от, там Сергій Протасов, Роман Яненко. От такі люди зі мною плавали. От. Ну і щодня співи, от, і нарешті я побачив ці очі от, ну, цих старих людей, бабусь, от, які співають. От, ну і все, я пропав, закохався в це діло. Пам'ятаєш свою першу експедицію? Куди це було? В яке село? Так, я пам'ятаю. Я пам'ятаю, навіть це було із Наталкою Сербіною. От, і село Мутин Сумської області. От, це ми тоді плавали по Сейму. Сейм, а потім він впадав в Десну, і на Десні я вже не був. Що вам там вдалося зафіксувати? Ну, що, пісні співали. Інструментального нічого. Тобто, десь перші два роки, щоб ти розумів, то я просто співав. От я навіть не думав про те, що я там буду щось грати, чи не цей. От. А на інструменталку мене десь, ну, в кінці, може, 98-го року наштовхнув Михайло Йоспіч. Він тоді був завкафедрою фольклору. Говорить, приходь на репетицію. Теж сказав, будеш грати чи ні? Да. Ні, я не пам'ятаю, як він сказав, щось він сказав. От. Ну, він іначе сказав мені, просто приходь на репетицію. От, ну, ладно, прийшов на репетицію. Це репетиція капели на Добрий день. На Добрий день. Це був на Добрий день, ну, я тоді не знав, на Добрий день чи щось інше. Ну, мало чи що, яка там репетиція. От. Ну, там грав Сергій Охремчук, там грав Олексій Кабанов. От, на ударних. Ну, інколи підключався Хай, от, із своїми приколами. От. Ну, я спочатку пам'ятаю, що грав на барабані, потім грав на басолі. От. А через деякий час, ну, усвідомив, що треба осваювати скрипку, тому що бути це... бенд-лідером, бо це по-чесно, ну, да? Так, чесно зразок. І це була твоя перша скрипка по якому регіону? Ти яку музику грав? Це була Бойківщина? Чи Полісся? Ну, якщо це Михайло Йоспіч, то звісно, спочатку це Бойківщина завжди, тому що, ну, принаймні в його гурті, то по-любому. От, ну, тобто там треба було от цей по порожнім струнам водить по цьому оце от по басу. От, ну, тобто ти починав грати в Надобривні на басу, да? Чи на басолі? Ну, як правильно на басолі, так. Да. Бас – це загальноукраїнська назва, а басолі – це от, більше на Бойківщині, там, на Західній Україні. Та, от, звуть цей інструмент, ну, в принципі, це бас. Угу. Пам'ятаєш щось з того періоду, щоб ти зараз зіграв на скрипці? Та чого не пам'ятає? Да? Ну, давай почнемо скрипки. Ну. О, тебе такий цікавий смик. А що це тебе за смик? Оце, до речі, експедиційний смик. От, і я його нічого з ним не робив. От так, як його дід зробив на Полтавщині. Ізолентою синьою, так? Обмотаний. Ну, не в ізоленті соль. Суть в тому, що тут натягнута риболовна леска. Риболовна леска діаметру 0,3.
От, я говорю, діду, а чому леска? Вона що, звучить? Говорить, ну, звучить вона, звісно, хуже, але зато це вічний смічок. От, і зіграв одне весілля, друге, третє, десяте, двадцяте, і з ним нічого не случилось. І от я можу підтвердити його слова, от цей смічок зіграв зі мною понад 100 весіль, з ним нічого не случилось. Я його жодного разу не перетягував. Не перетягував? Да. От як дід мені його дав, так і так. А тут його ти і не можеш перетягнути. Ну, він і не перетягується. Я поняв. Да. Добре, зіграю. Не, якщо дуже треба, то може, звісно, розібрати і це, ну для чого. От, так, і на Добрині щось, да? Ну, те, що ти тоді грав, так. Да. Те, що я тоді грав. Ну, чи тоді грав? Добрий. Тоді грав в Кручук, так? Розумієш, да? Грав то Охрім. От, ну, я ж слухач. От, і то, що він грає, я потім раз вивчу. От, ну, може, не точно, ну, як почув от на Добрині, наприклад. Не пам'ятаю, він Хлопський, по-моєму, називався Хлопський на Добрині, там, тому що там ще був цей з Либохори, тому що був панський, але я його так, він мені чомусь не подобався, я його так і не вивчив. От, а, ну що там, з Бойківщини козачки гра. До речі, оці козачки всі... О, а зіграй козачка. Всі мене за них сварять, що я їх граю по-своєму, що це ні разу не оригінал. Ну, понятно, оригінал є... Тоді не слухав, от, а знімався із Охріма, але я знімав не точно. І відповідно, вийшло, що Охрім отуда, а я через Охрім, ну, коротше, отаке. Thank you.
Дякую, клас. Я тільки початок чув, перших там чотири коліна, а продовження я ніколи не чув. Ні, так це козачки. Вони насправді, так як по всій оце Бойківщина, Гусульщина, Закарпаття, там оці мелодії, вони імпровізуються по формі. Що значить імпровізація по формі? Це означає, що от є певний набір мелодій, 10, 20, 100, 200 мелодій, які всі в голові музиканта є. От. І він кожен музикант і комбінує... Чергує по-своєму. Так, по-своєму. Угу. Причому це може відбуватися тут і зараз, і в більшості випадків. Так і відбувається, що от тут йому так захотілося зараз от саме так скомбінувати. От він так і комбінує. От. А всі остальні музиканти на Бойківщині, вони ж всі дивляться отуди, от на першу скрипку, тому що всі решта ж Бурдон грає. От. Ну і відповідно підлаштовується, просто чують, що він грає і підлаштовується туди. От. А що йому грати, це його лічне діло, насправді, тому що він один. А скажи, а ти кажеш, що ти ще можеш зіграти бойківську музику на діатонічній металевій сопілці? Ну, можу, ірландський вістел, мені просто цікаво. Вістел — це така ірландська Оздовжна флейта. Найбільш подібний аналог до традиційної шестидіркової сопілки на Україні. Чому я граю на вістлі? Тому що він не залежить від температурних перепадів і від погодних змін всяких. Змінилась вологість, там змінилось іще щось. То він металевий, він практичний. Відповідно, у нього завжди один і той самий стрій, і він можна на це розраховувати. Ми таким чином можемо прихильників ірландської музики долучити до бойківської. В принципі, цілком можливо, так. Хороший хіт. Зіграй, будь ласка. Ні, можу, до речі, зіграти те саме щось або щось інше. Ну, щось, але що з Бойківщини? Ну, от Латканка, наприклад. А тепер у мене для тебе є невеличкий сюрприз. Хочеш, щоб ти мені зіграв на традиційній бойківській пищавці? Можеш зараз спробувати? Ну, давай, спробуй. Ну, так, ти перевір стрій. Можна я покладу сюди? Так, поклади, будь ласка. Зараз. Так, так. Щоб все було, як то кажуть, по феншую. Таке не значить, що тебе вдасться, звичайно. Бойко, що? Thank you.
Тобто ти так швиденько перестроївся і тобі взагалі ніяких дискомфорту нічого не склало, так? Ну, тому що це подібні інструменти. Це фактично я просто застосовую рефлекси, які здобув там. На Поліссі був? На Поліссі я був, но не пам'ятаю, щоб я там писав інструменталку. От, тобто я там просто, ну, просто був, ну, якби, ну, писали просто бабів, спів і так далі. Тобто тоді, коли я їздив, тоді вже, ну, я не застав. Тобто за цю музику, що ти граєш, поліські ці польки, це ти все по записах? По записах. По записах, ну... А так взагалі реально навчитися по записах? Ну, цілком реально, чому ні? Що для цього потрібно? Талант? Для цього потрібно... Ні, ну, талант в будь-якому випадку треба як основа, як фундамент, але далі треба дуже багато арбайтен. О, тобто пахати треба. Якщо не будеш працювати, ну, ну нічого не буде. Тобто, то що треба? Треба це все вислухати. Якщо треба, записати нотки. От по ноткам потім вивчити це все, ну, звіритись з оригіналом, як характер виконання і так далі, і так далі. То це дуже багато роботи. От такої рутинної, не дуже, ну, чорнової, не дуже вдячної, я би сказав, роботи, але якщо ти бачиш кінцеву мету і от ради чого це все, то чому б ні? Знаєш, що ти був в Космачі неодноразово? Ну, звісно, на Гуцульщині я був. А де ще був на Гуцульщині, крім Космача? Космач, Брустори, Бабин, Ясенів. От. А в Верховинському районі теж, ну, сама Верховина, Жеб'є, от. Потім сусіднє, як його, Замагора. Замагора. От. Ну, так, яких всіх сіл ти вважаєш унікальним по своїй музиці? Ну, Замагора унікальна, ну, Космач теж, звісно. От. Ну, Гуцульщина, вона якась така собі річ в собі, можна сказати, що вона от, там Гуцули всередині, ну, от, наприклад, я був у Кумлика, поки він ще, ну, жив, от, і він мені розповідав про різні стилі гуцульської музики і свій досвід, як він вивчав, от, їздив по всіх гуцульських міні-регіонах, от, і їх вивчав, от, ну, не знаю, от для нього різниця була, от, но так, для пересічної людини це, от, буде не дуже велика різниця. Ну, правда, це Гуцульщина, це більш-менш цілісна музика, на самом ділі. Ну, мені так здається. Але ти назвав Замагора і Космач, такі унікальні по своїй мелодиці. Можеш зіграти щось з Замагори, а потім щось з Космача? Зіграти, а потім Замагори. Якщо чесно, то я з Замагори отак от не займався нею так, щоб це... От, ну, ну, шматочок Космача... невеличкий просто, щоб почути. В Космачі я іменно вчився грати на скрипці. От у мене був під час оцих фетисовських майстер-класів був учитель. Асоціація молодих дослідників фольклору, да, школа, да, да, Василя, да, да, імені Василя Могра. Отам, от, це теж нині покійний. Танасович. Танасович, як ще його звали? Чи Василь, чи, блін, всі його звали Танасович. Коротше, я у Танасовича вчився грати. Він був не скрипаль, він був баяніст. От. Ну, як всі гуцули, скрипкою він теж володів. І от завдяки тому, що він баяніст, а не скрипаль, от, я і зміг чомусь у нього навчитися, тому що він грав на скрипці повільно. От так, як мені треба було. От. Ну, тоді не було можливості отак от технічно заповільнити, так, щоб це було більш-менш нормально і результат потім почуть. От, ну, не знаю, от що я від нього вчив. От такі гуцулки до співання вчив. Можемо разом тоді, я тобі можу підіграти на дрембі. Thank you.
гуцулочки до співу. От, потім що я від нього ще навчився? Маршики гуцульські традиційні. Ці. Марш до зустрічі гостей, коли весільні гості, ну, заходять до цього. От. Ну, і, звісно, цей марш його грають, коли хтось запізнився, і це вже музиканти щось вже совершенно інше грають, а потім бах, і знов цей марш грають. Це означає, що хтось прийшов, запізнився. Да? От. Ну, потім, що там ще? Це загравання до хати називається. Ага, я чув цю мелодію. Значить, цим заграванням обходять просто кругом хати молодої тричі. От, і постійно грають оцю мелодію. Музиканти йдуть там цей, і всі від молодого. От, музиканти взагалі це як частина команди молодого. Отак от, гуцулів і не тільки, мабуть. А на Закарпатті? Ти ж був? В Закарпатті, так, да, в Закарпатті. І, ну, там я, коротше кажучи, зустрів свого, мабуть, улюбленого скрипаля, от, якого звати Петро Бабич. От, ну, і від нього вже, через нього, верніше, познайомився із традицією Мараморош і, взагалі, українським Закарпаттям. От. Ну, це яке село? Село Олександрівка Мукачівського району. От, тобто, ну, чим поряд він тебе вразив? А? Чим тебе вразив цей виконавець? Він дуже багато знає. От він, ну, і щодня, він реально щодня грає на скрипці не менше 4 годин. Ну, тобто це фанат, просто фанат скрипки. От, і от десь скрипка постійно у нього лежить, він там, він сам живе, до речі, пішов там корови подоїв, там ще щось, тримає господарство сам, все. От, і це, і через кожні півгодини приходить і щось заграв. От, потім раз пішов, там сіно покосив, знов заграв. Ще, от все життя у нього так складається. Можеш щось зіграти? Ну, ну чого? Не опрацьовував його. Та чого не опрацьовував? Ну, от, до речі, закарпатські марші можна порівняти. От, є такий. Thank you.
А це ти його намисне так пришвидшив, чи він так і виконував? А до речі, так, да, він теж пришвидшував. Він, у нього завжди була така тенденція, він такий дуже темпераментний. От, а, ну і віртуоз, справжній народний віртуоз. А він грає на весілях, чи він лише сам для себе? Він зараз сам для себе. У нього просто проблема із оцим ділом. От, ну, от сила цієї людини, що він сам це усвідомив і рішив, все, хрест. Я на весілля не хожу, тому що там я співаюсь. І все. От він більше, його навіть приходять, просять, але він відказується, говорить, що ні, я себе знаю, і я знов нап'юся, і знову буду... Ну, Петро Олександрович? Петро Бабич. Бабич. Не Олександрович, чи ти не знаєш? Олександрівка – це село. А, Олександрівка. Мукачівський район. Мукачівський, так. А щось таке більш динамічне? А, динамічне, да. Так. Цей «Золотий танець» – це коли молоду, ну, є в закарпатському весіллі така тема, що от молода, молодому платять гроші і танцює з молодою. От, цей танець називається із-за цього золотим, тому що вона там... да. Як ці, в реперських кліпах, да, гроші? Вона танцює буквально там 20-30 секунд і наступний, наступний, наступний. А молодий збирає божлічка собі, да? Така тема. Цікаво, да, треба собі таке на весіллях наших започаткувати. Мені дуже сподобалось. Там дуже великий вплив румунської музики, як румунська музика, там кажуть, румунська музика. Румунська. От, і от цей же і марш, що я грав, він теж якби під сильним впливом. От, чи, наприклад, оце. Thank you.
Це було, ще раз нагадай? Це теж був марш. Марш? Весільний. Да, ну вони називаються маршем, я не знаю. От, це більше на гуцулку схоже, правда? Ну взагалі так, да. От, це більше на гуцулку схоже, але він чомусь це назвав марш. Ну, а етнографічно до якого регіону можна віднести цю музику? Ну він, я намагався у нього розпитувати, то все мараморська музика і румунська музика, то воно все одно, та і все. І толку з того не вдалося добитися. Так, ну з румунами ми пограли, а тепер з мадярами. Мукачівського району, де ти ще був? На Закарпатті? Чи знову тобі ж таки, на Закарпатті я був не тільки я був там, де от була спеціальна експедиція, ну, типу, по Лемківському Закарпаттю, Березнянський, Перечинський район, але там переважно були пісні. От, ну, а якщо якась інструменталка була, то в такому дуже поруйному вигляді, ну, таке. От. Тобто, можна сказати, що то були пісенні експедиції. Зрозуміло. Добре, тоді трошки нижче, Буковина. А на Буковині я взагалі не був. Так, не був. Не був. Але ж ти граєш. Ну, то це, що я граю, я ж кажу, що мій місточок це от одна людина, всього одна людина. Петро Бабич. Добре, де тоді ще ти був? Ну, ще був на Полтавщині, наприклад. От там я якраз записав, застав Петра Яковича Плескача. От це я його записував. От, ну, там, де ми потім возили його. Він з якого села? Село Веселівка, Полтавський район, Полтавська область. Що унікального ти почув і записав від нього? Ну, ті мелодії до танцю, що він грав. Переважно це була музика до танцю. Це було? А що, не впізнав? Не впізнав? Це яблучко. Ти знаєш, що яблучко? Ні, це з Полтавської області? З Полтавської. Ну, мені такого яблучка більше ніхто не грав, знаєш. Тому мене це яблучко вразило і захотілося його грати. А грушечки нема? От нема. Грушечки нема. Коліно я вже чув в
в якісь поліські польці. Таке може бути? Може бути, цілком. Це, ну, він називав згур. От як танцювати раз, згур? Згур? Згур. Я не знаю. От, тобто я скрізь в сусідніх селах от, просто загорівся. Там він грав бурим і згур. Це от. В якому році ти його записував? А в якому році? Зараз 2002. Він же, мабуть, вже не живий, так? Ну, зараз вже точно не живий. Ні, він, до речі, да, він це записав, і через 2 роки він помер. А. Отак було. Угу. Чудовий танець, згур, я ніколи не чув. Да, ну, от, вже тоді мені не вдалося ніде знайти хореографію до згура. Я дуже хотів і дуже шукав. От, ну, ні. От не знаю, як. А щось зі Слобожанщини? А, ну, що з Слобожанщини? На Слобожанщині я теж ж не так, щоб... Ну, плавали ми з Фетисом по Сіверському Донцю. От я пам'ятаю, от, ну, це пісні, це просто співали. От, і ще пам'ятаю, цей Вовча Самара, ну, це не зовсім, мабуть, Слобожанщина, да? Це Дніпропетровська, Дніпрівська область. Ну, чому? Може і бути Слобожанщина. Треба подивитись по карті. Ну, а чому, до речі, а там от південніше, нічого тобі не давалося фіксувати? Крім, ну, я маю на увазі, крім пісень інструментального. Ну, я знаю. Південніше, ну, а що південніше? Я південніше особливо і не їздив. Ні, ну, у мене такі точечні інтереси були, от там, де мені цікаво було, я тоді раз і ето. Ну, з якогось моменту я, ну, перестав отак от, був у мене період, коли я скрізь їздив і дуже активно цим займався. От. Але він закінчився. Він закінчився десь приблизно в 2005-2006 році. Тобто із 2000 до 2006-го. 6 років я активно цим займався. Ну, а от тебе ніколи не цікаво, чому от з півдня нічого не відомо про музик? Чи взагалі там щось є? Не було тебе такого інтересу? Поїхати і пошукати, можливо, десь ще хтось лишився? Хто лишився? В основному лишилися це на Західній Україні, тобто Бойківщина, Закарпаття, Гуцульщина. От, ну, Полісся донедавна теж було, але ну, теж вже не дуже. Зараз вже нема. А з Полісся що таке можеш зіграти цікавеньке? Ну, можу зіграти з Ти ж був на Поліссі, так? Да? А, ти тільки записував пісени фольклор. Ну, то, що пісенний, але я дуже багато його слухав, от, ну, ті записи, які робилися перед тим. Ну, я ж грав на Добрині, все ж таки, я, не, ну, хоча в основному слухав там Охрема, але все ж таки ми слухали і оригінали, і по них вчили теж. От, ну, щось із Полісся я, звісно ж, пам'ятаю, знаю. А, до речі, з Волині. У мене була, от, на Волині у мене була конкретно іменно інструментальна експедиція. От, не, і не в глушу, і не в глушу. От звідти я граю теж. От, ну, значить, Полісся, ну, припустимо, щоб я такого зіграти. Ну, там в основному полічки. А, там, та, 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 знаєш, так, да? Сопольку. Ага.
А це звідки, з якого села? Полька Бістра. Це... Блін, з якого ж вона села? Чи з Мушнів? Ну це Мушнів. Рокитнівський район Мушні. Оце Мушні, так? Так. Да. Повертаючись до Надобридня, от в кінці, ну, можна сказати, коли ще грав в Надобридні, я встиг вивчити кілька таких творів із глуші, які ніхто не грає. От, зокрема, ну, наприклад, оберег із глуші. От, дуже оригінальний. Я, до речі, його грав полякам, вони не признали це своєю музикою. Сказали, не є польська, не є. Та? Але ж оберег – це польський танець. Не є польська. А ну давай, може так просто їм заграв, що вони не поняли нічого. Красивий оберег. Імена, Велика Глуша. Велика Глуша, да. Любешівський район. Любешівський район, Волинська область. Волинська область, так. Да. А, наприклад, давай порівняємо оберег з Рівненщини. Можеш якісь пригадати, чи ти так? Ну, от історія з оберегом, знову ж таки, от як я його почув від Охрима, і, але всі кажуть, що я граю не так, як Охрим. От, і відповідно, у мене виходить, вроді би, та сама музика, але не зовсім та сама. От, оцей оберег, ну тільки що ж ти його записував, ти можеш порівняти, да? Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова.
Ну, найбільший твір, який б мене найбільше вразив, це була б, от, якщо говорити про глушу, це була похода. Ну, похода, але от з приколом. Коли вона гралася, ця похода? Ну, в весільних ситуаціях. Походи – це просто коли кудись ідуть. От молоді, там весільний поїзд, от до церкви, від церкви. Там. Або просто кудись ідуть. Так, просто по селу. Там, ну, просто гуляють. Так, чи гуляють. Чорт, я жартую. От. Ну, не важно. Тобто, починається вона традиційно, закінчується, вроді, не традиційно, но... От так, то, як обігруються ці мелодії, от совершенно нетрадиційні. От мені дуже цікаво було, і мене в цей час це дуже вразило, ну і до сих пір я якби. От, тобто я не знаю, що це за мелодії конкретно. От, вони мені просто от, подобаються і все. От, незважаючи на те, що да, вони не мають стосунку до української традиції там, чи ще щось. От, хоча, а чому не мають? Хоча, а може й мають, от я не знаю. От, якось так. Судіть самі. Нічого не бувало. А може це дід прикольнувся так? Я не знаю. Так це не дід, це гурт грав. А, гурт грав? Да, вони всі, ну, втрьох. Там ж з цієї. Дві це, скрипки, причому... Це ж ставочка з радянських тих ось маршівців. Та-та-та-та, воєнних. Та-й-дай-да, та-да-да-да-да-да. Так. Як ти заробляєш собі на життя? Ну, як я взагалі заробляю, чи як я зараз заробляю на життя? Ні, не зараз, а, ну, давай уявимо, що зараз нічого такого не... Це провокаційне питання. Це все сон, так. Да. Давай до того повернемось до цього періоду. Чим ти заробляв на життя? Давай так. Ну як? В принципі, я в основному грою і заробляв. Тобто, от, ну, запрошували грати на різні весілля, там, забави. От там і заробляв. От, а ти грав традиційну музику? А? Традиційну музику грав? Грав традиційну музику. От, в принципі, хоча досить багато було весіль, ну, не зовсім традиційних або взагалі не традиційних, але коли як вже запрошували сприймають? Мене і, або гурт «Буття», от, ми вже там являли собою острівець традиційної музики. А як створився гурт «Буття»? Ну, у 2000 році. Ти засновник? Я. Як створився, це було так, що... Приводить цей, хто ж його привів, чи Сусана, чи Ілько Фетисов, ну хтось із них. От, по-моєму, Ілько просто приводить мені Валєру Гладунця.
От, Валера Гладунець. Привіт, друзі! На той момент він такий зелений, тільки що тільки поступив в Кульок. Київський національний університет культури і мистецтв. Перепрошую. Прошу, вибачте, так. От, ну, суть не в тому, а в тому, що він тільки от поступив, і бідний студент такий, знаєш, забитий. От, ну, говорить, Ілько, повчи його співати. Ну, ладно, повчи так, повчи. А ви з Ільком були однокурсниками в Конці? А? З Ільком були однокурсниками в Конці, чи ні? Так, ми були однокурсниками. На композиторському? Були на композиторському, але Ілько покинув композицію, а я ні, я закінчив композицію. Добре, вертаємось до Гладунця. Отже, Гладунець прийшов до тебе. Так, ми вчили... Валерій Гладунець. Ми вчили Полісся, ми вчили... А Полтавщину на два голоси, от він низ, я верх, там, от цей. І потім на Андріївській зіскані, аж так, але все, пішли, бо їсти нема чого їсти. І пішли. От, на шляпу. На шляпу, так. Да. І там оце було вуличне музикування. От в якийсь момент до нас приєднався мій батько. А він на чому грав, Валєра? Він не грав. Він співав. От, взагалі, буття перші два роки теж не грало. Вони тільки співали десь до 2002 року. Та ти що? Я думав, що це більш інструментальний гурт. Ну, добре. Ну, ідея, ти ж запитав про те, як воно засновувалось, то я розказую. Два роки ви тільки співали? Два роки співали. І наш прикол був в тому, що ми от зразу випускали альбом. Не зважаючи, як, що, коли. От, але це для нас був як літопис, як історія. От, як просто от тоді було так. От, і це було цікаво. Ви двоє з Гладунцем, плюс твій батько. Так, да, і це був перший склад буття. От, перший склад буття, коли, власне, перший... А коли всі решта учасників доєднались? Ну, вони постійно доєднувались, від'єднувались. Ну, це такий живий процес був. От. Потім через деякий час прийшла моя сестра Оксана. От, потім прийшли Данилейки. От, прийшов, я пам'ятаю, це ж Валера, потім привів Северина спочатку. От, потім ще якось до мене, у мене вчилися також Постольніков і Шура Вовк. От, теж гурту Гулягор. Десь півроку вони були в бутті. Півроку. От, учились. Потім вони вильнули хвостом і сказали, у нас свій проєкт, все, до свидання. От, і все. Ну, так. Да. Так в чому прикол? Чому ти говориш скандал? В тому, що я вивчив Валеру, от, а Фетисов говорить, ну що, вивчився? От, ну, типа, да, вивчився, ну, все, тепер Валера. Приходить до нас Божичі. Учасник Божичі. Музику яких регіонів ви виконували з буття? Це була всі регіони, чи більш конкретніше якісь? Ну, в принципі, ми так почали із Полісся, я пам'ятаю. От, грали Тернопільщину досить довгий час, тому що от, Оксана освоїла цимбали, от, і, ну, як акомпонуючий інструмент, а в Тернопільщині це було добре. Заліщики там? Заліщики. А ти, до речі, був в Заліщиках? Я не був, але потрібно сказати, що Тернопільщина для мене як батьківщина друга, тому що моя мати з Тернопільської області. От. Але народився ми ти в Києві? Грали не тільки Заліщики, далеко. А ти от. В Києві народився? Народився в місті Києва, але моя мати з Тернопільської області, а батько із Київської області. Ну так от. От, тому Тернопільщину ми грали так багато, у нас було репертуар. Заліщики ми всі переграли. От, ну, там іще було багато. Крім гурту «Буття», в яких ти ще проєктах приймав участь? Ну, от коли я починав співати, я співав спочатку в «Володарі», от, потім, ну, трошки в «Древі», там, ну, це недовго. От, можна і в «Древо» сказати, навіть встиг поспівати? Чуть-чуть, трошечки. От, гурт «Оправці», от, проєкт Ірини Клименко. Ну, що ще? Ну, і так цей. Ну, і, до речі, зараз я можу констатувати, що я вже не учасник гурту «Буття». Все?
Скандал. Як це? Ні, я не учасник гурту «Биття». Я а в чому причина? Ну, я зрозумів, що мені треба розвиватися далі, що гурт «Буття», ну, мене сковує мою творчу особистість, і мені треба освободитися від цих оков. Ого. Да. І чим ти плануєш займатися в майбутньому? Ну... Чи ти поки що шукаєш в пошуках себе? В принципі, я планую трохи поновити свою композиторську діяльність, ну, тому що, да, от весь цей час я не займався композицією, от, і весь цей час я хотів нею займатися. От, ну, що, якщо гурт «Буття» — це гурт жорсткої реконструкції, от, там тільки треба слухати оригінали, робити те, що по оригіналу. Ну, це для мене, ну, не зовсім те, що я хотів би. От, ну, як би. І кінець кінцем, в зв'язку з цим, от чисто на творчому такому ідейно ми розійшлися, от що я хочу видумувати, решта учасників гурту «Буття» хочуть просто займатися реконструкцією. От і все. А хто ж буде першу скрипку грати? Ну там є Ірочка Сосницька, вона буде грати. Все нормально. Сподіваюсь, що гурт «Буття» без мене буде теж. Добре. А якщо ти будеш композиторством займатись, то це буде на основі фольклорного матеріалу чи більш сучасна музика? Ну, академічна музика. До академічної музики мене не тягне. Я думаю, що більше до фольклорна. От, ну, от я протягом для якого складу музикантів ти плануєш писати? Чи ти поки що про це не думав? Поки що я про це не думав. Я от те, що я писав недавно, то це я писав пісеньки просто, як співану поезію, але під скрипку. От таке от, такий дивний жанр. Я тепер боюсь задати питання, а чому традиційна музика? Бо ти зараз ще почав казати, що ти хочеш композиторством зайнятися, але все ж таки, чому ти обрав традиційну музику? Тоді ще, навчаючись в консерваторії. Можна сказати, що традиційна музика обрала мене скоріше, чим я її обрав. Ну, якось так це. Тобто я просто як частина процесу, і мені подобається бути частиною цього процесу, але от хочеться в цьому процесі все ж таки більше витворяти, чим більше слідувати букві оригіналу та і так далі. Тобто це для мене трошки не то. А ти, до речі, можеш щось заграти чи заспівати з твого композиторського досвіду, що ти зараз почав? Ну, є от пісеньки от на слова Богдана Антоновича. Ну, я не поет, я так просто беру поезію, яка мені подобається. От я хочу зараз цю пісню виконати, тому що вона якраз якби про весняне пробудження природи. От, і тому воно може... Тобто ти мелодію придумав, так? Да? Да, я придумав все, перегру, мелодію, тобто це моя композиторська творчість. Це так має бути? Ні. Я що, класна фішка. Пливає, мов соснове море, в сосновий шум, в сосновий спів. Над нами небом не озоре, над нами дах стрункіх верхів. Над нами віддихом глибоким парують олія степни. І чуєш, як під твоїм кроком зростають зема запашні. Бажаєш більш нічого окутатися мохом сну. На перлисні природи морок прадавню впасти глибину. Най нашим тілім, як у сосна густа, живиться захеплить. Хай в наші жили зелень мносна і подом'я впливе й блакить.
Так, ну це зовсім, зовсім різна музика, відрізняється від традиційної. Ну, звісно, відрізняється. Ну, що? Я, це я, традиція. Ну, бажаю тобі успіху, звісно. Щоб тебе все вдавалось. Дякую, що прийшов. На здоров'я.